Російські війська обстріляли Миколаївщину. Пошкоджені будинки та господарчі споруди. Травмованих немає. На затоплених територіях Миколаївщини рівень води зменшується. Подробиці у випуску. Узбережжя Чорного моря у Миколаївській області цьогоріч буде закритим для туристів. Які місця в регіоні безпечні для туризму та чи є попит на відпочинок за кордоном – далі. Протягом 14 червня російські війська тричі обстріляли Очаківську громаду. Об 11.51 та 13.06 стріляли з артилерії по Очакову. Пошкоджені будинки та господарчі споруди. О 15.06 артилерійські удари прийшлися по акваторії Очаківської громади. Поранених внаслідок обстрілів немає. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Станом на 8.00 15 червня рівень води у річці Інгулець знизився на 3 метри 41 сантиметр. Загальна кількість будинків, які були затоплені – 375. Вода відійшла від 272 будинків. Про це повідомив начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта. За його словами, по місту Снігурівка забезпечено підвіз води та доставка гуманітарної допомоги. Працюють пункти до очистки та розливу питної води. У селищі Василівка будинок місцевої жительки Валентини тиждень стояв затоплений водою. Ось все перекинуте, все. Там таке саме, воно бачиш, поки падає вода, стіни. Ось це таке в усіх кімнатах. Там таке саме, все. А коли почала відходити вода? Відходить? Ну, в нас, оце ми, перший день сьогодні ми змогли зайти. У нас тиждень стояла хата в воді, тиждень, 6 днів. Оце тільки сьогодні почала відходити. Скільки в хаті було метрів води? Ну, ось, бачиш, скільки? 1,5 метра точно. Воно ж видно метка, бачиш, мок. 1,5 метра було. Вище віку. Вода з річки Інгулець почала виходити з берегів 7 червня ввечері, говорить Валентина. До ранку наступного дня двір жінки вже був у воді. Морозильна камера плаває. В кухню я не можу взагалі зайти в літню, бо там упав гардероб і підпер двері. Дуже швидко. Ми це обнаружили, з провулочка заходило, десь пів 12-ї ночі, а в 4 утра ми виходили з дому, вже було по поясу мене води. Це дуже раптово почала поступати вода. Ми нічого не змогли зробити, абсолютно. То нам сказали, що вода поступає, вже сюди зайти не можна. І це тиждень кисло все. Постраждав і будинок Івана. На стінах досі видно, який був рівень води, говорить чоловік. Холодильник плавав, ви що бачите, телевізор, скільки води було, що... Вода. Лише бочинки були. Та вона мгновенно прибула вода. Я всіх собак виводить таке. А тут дивіться, що. Ну все, що робить. Що, остраювати, думаю. Як воно буде далі, не знаю. Ну, в мене поки є де жити. Ну що, дивіться, що тут робиться, бачите? Ось видно, бачите, скільки вода було постійно. А коли до вашого будинку почала поступати вода? Ой, я вже нікого. Та тут вона різко у всіх. У мене ще вода в городі стоїть. Це ні картошки, ні цибулі, ні чеснока, це ж нічого не буде. Іван розповідає, не встиг вивезти речі, тому що не очікував, що вода дійде до його будинку. А зарплата теж плавала. Два шуня чи скажу. Тут виніс, хай сохне. Ми ж не думали, що така вода була. Ми ж все ж попіднімали на столи. А столи, які в нас, це USB, воно отако порозлазилося все. Ми ж все і холодильники піднімали, і... Ну, а що піднімати, воно телевізор на стінки висить. Йому все. А це з гардеробів було сложено, все постіжено, тепер будемо поновлювати все, перестірувати. Це ще не всі речі. А ну 7 чоловік живо, можете, скільки тут? І це ж дітки поставалося. Діти взяли з собою, що необхідно. Затоплений водою досі город місцевого жителя Анатолія. Отут посередині, ну ще метра півтора десь буде. Отут посередині. Води. Води, так. Да. Тому що тут лощина. Тут лощина. А туди далі там воно мельче. І сюди вже йде воно на мель. Ще я бачу, в будинках в дворах стоїть вода. Так, да, так, да, ще вода є. Так, да, це мій город тут. Посередку того мігору, там тоді траса йде і річка йде. І там все, не картошка йде. Все на а скільки, от, як, ну, за вашими спостереженнями, на городі зараз який рівень води? Який рівень води? Ну, не знаю. Якщо на той стать, то десь буде по груди метр
25. Ну, до 1.5 метра буде це по-любому. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Відповідаю за 235 дворів. Людей, звісно, набагато більше, тому що в мене є одна сім'я, де 13 чоловік, з них складається, ну, в них є 10 дітей тільки. Від рочку до 14. Нашим автопотягом, якщо можна так би мовити, ми привезли майже 6 тонн. Це вода, це одежа, це корми, це свічки, це газові балони, це засоби гігієни, це ковдри, це покривала. Геть усе, що може знадобитись саме в цих районах, які постраждали. Це співпраця багатьох жителів міста Черкаси, області, усіх небайдужих, а також цивільний штаб допомоги міста Черкаси, центурія міста Черкаси і супорт АПЗОВ міста Черкаси. Сьогодні допомога була завезена жителям Херсону, і також у нас там є територіальна оборона, яку ми постійно відвідуємо і їм допомагаємо. Сьогодні відвезли 150 п'ятилітрових пляшок води, плюс ще вода була в літрових пляшках, також були зібрані речі, потім посуд, було зібрано покривало для необхідності жителів. Ну, допомоги зараз, дякуємо, надається. Що у нас основне? Вода питна на зараз, тому що у нас в нашому районі, у нас в Камишанах дуже погана вода. На жаль, артезіанську башню у нас розбили, тому ми не можемо користуватися водою з крану, просто вона йде як технічна. Продукти харчування є трохи. Що нам треба? Не дай Боже, як відключать газ, може якісь таганки, комфорки, отаке. Світла, якщо немає, якісь павербанки, ліхтарики. Побутова хімія, гігієнічні засоби, дитяче харчування, солодощі та фрукти. Волонтери ГО «Let's Do It Ukraine» доставили гуманітарну допомогу для жителів села Афанасіївка Снігурівської ОТГ. За словами старости Афанасіївського старостинського округу Василя Хомко, рівень води активно почав зменшуватися 13 червня. Станом на 15 червня проїзд до села вже є через дамби. Місцеві жителі кажуть, що найбільше потребують підвозу питної води, а також будівельних матеріалів, щоб відновлювати свої будинки. Затопило повністю з городу до дороги. Завалило погріб, кухню завалило, в хаті обвалюються стіни, завалилася скважина, провалилася, в сараї теж підірвало кол весь сплив, корова ще на городі в сусідів. І ми живемо у сина, бо нам нема де жити. Одна із дам в аварійному стані, її проводиться ремонт. Ну, в основному люди повертаються і життя відновлюється. Найголовніше – це стіки для очистки води, тому що саме в цьому селі вода не придатна до вживання, і люди для того, щоб взагалі мати якусь питну воду, чекають волонтерів або чекають, коли органи виконавчої влади місцевого самоврядування довозять воду. У 2015 році сім'я Катран відкрила для себе відпочинок на Кінбурзькій косі. І щороку до 2022-го там відпочивали. На той час альтернативи, коли ми казали, куди ми їдемо влітку відпочивати, всі казали, ми їдемо на Кінбурн.
все. І ну, більше не розглядалося ніяких місць. Кімбурн для нас ще таки став місцем лікувальним, тому що в нас у дитини алергія у молодшої, і якраз є Горлицька затока, яка сповнена тих йодистих водорослей, нам рекомендували, ми йшли туди, ми 3 дні ходили, ми дуже кашляли, але ну, реально їй допомогло. Приємні спогади від відпочинку на Кімбурні тепер тільки на світлинах, говорить Альона. Кімбурн, він... Ти відпочиваєш там і душею, і тілом, ти перезагружаєшся. Наразі Кімбурн ще довгий час, це дуже шкода, ми не зможемо туди поїхати. І ну, розглядали альтернативу за кордон поїхати, але наймолодша донька, вона кричить, ні, я з України нікуди не поїду, все, я, якщо відпочивати, тільки в Україні. Син Альони Гліб хоче відвідати Закарпаття. Хочу подивитись на гірські краєвиди, ну, хочу побачити ті тонни снігу, які в горах, тому що в Миколаєві його йде дуже мало. І, власне, хотілося б відвідати якісь атракціони. Попит на відпочинок серед туристів впав. Якщо до повномасштабного вторгнення було від 80 до 100 бронювань на місяць, то зараз від 15, говорить директорка одного з турагентств Миколаєва Вікторія Андреєва. Були, мабуть, в основному пенсіонери, які були в Миколаєві. І вони, коли тут сильно бомбили, вони покупали саме дешеві автобусні тури на 2 тижні, щоб там побути в Турції в тишині. Всі хочуть, щоб були готелі без ворогів. Були запроси по Болгарії, але от останні дні, звісно, по Болгарії чуть упав спрос, бо всі бояться, що буде з Чорним морем. Зараз всі як-то так засумнівались, і ми не дуже так, щоб чесно скажу, уговорюємо. Також цікавляться турами Україною, в основному Закарпаття, говорить Вікторія. Це в Трускавці, на Буковелі, в Східниці, Моршині, то якби і не у нас, да, біля лінії фронту, а якби і в Україні всі хочуть спокійно поспати, поїсти. На Західній Україні, на всіх цих курортах більш-менш спокійна ситуація. Да, там є якісь тривоги, але ну, це зрівняння з нашим, це не, то, ну, не так. Фактично, туристичний потік в області за 2022 рік знизився на 82%, розповів заступник голови Миколаївської обласної військової адміністрації з питань туризму Микола Марінов. До прикладу, говорить Марінов, протягом 2021 року до регіону завітало більше 2 мільйонів туристів. В цьому році ситуація буде не набагато кращою, тому що у людей, як ми намагались робити опитування, то у людей нема настрою відпочивати особливо. Тому дуже гарного нічого не очікуємо. Тим більше зараз до замінованих пляжів додається ще й забруднення морського узбережжя. Є окремі ділянки, де туризм буде. Це Цілігульський ліман, там є локації, на яких буде дозволено і пляжі відкриті, і дозволена рекреація. Це окремі ділянки, це Актова, там і Мегія, тобто ті края північ, але без моря. Готелі, які мають басейни, можуть відкриватися. Втім, вони не розраховують на великий туристичний потік. До прикладу, в Кобловому планують працювати менше 10 готелів, говорить Микола Марінов. Ніна Булах, Юлія Філімон, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.